Зараз від кобилячан і жителів таких же маленьких населених пунктів досить часто можна почути нарікання на те, що їм нічим себе зайняти. Мовляв, в цьому містечку немає місць, де можна культурно і фізично відпочити і оздоровитися. От, мовляв, аби ми жили в Полтаві, там і спортзали, там і тренажерні центри, там і басейни. А що в Кобиляках? В Кобиляках податися простому селянину просто нікуди. І от так от поплакавшись, дуже багато людей вибирають собі альтернативу. Альтернативу або втичити годинами в соцмережах комп'ютер, або ось таку штуку. От ми вирішили перевірити, чи дійсно в Кобиляках нікуди податися, ніде зайнятися фізкультурою. І паралельно перевірити, на що можна витратити кошти в сумі десь, ну, скільки ця пляшка стоїть, десь гривень 200, якщо не бухати. От, приміром, на цьому тренажерному майданчику можна займатися абсолютно безкоштовно. Схожі влітку повинні з'явитися і на Солонцях. Але є і інші місця, де можна за невеличку помірну суму зайнятися фізкультурою, оздоровитися і відчути себе краще. Цього спортивного комплексу долучився тодішній голова районної державної адміністрації Копелець Олександр Олександрович. Ті ж і були закуплені в цей тренажерний зон силові тренажери, які до цього часу в такому стані, в нормальному знаходяться, на яких вже ми виховали дуже багато спортсменів різного рівня. Ці спортсмени займали на чемпіонаті України, Європи призові місця. Це той самий новописьмений Анатолій. Гордістю сказати, що це наш вихованець. І на даний час діючим спортсменом в нас в районі є Слов'янський Володимир. 14 років назад я почав займатися. З якого віку? Вік 14 років. Ну і як взагалі оцінюєш зал? Зал оцінюю на досить високому рівні. Як можете бачити, тут достатня кількість тренажерів. І є чим порівняти, і в Полтаві навчався був зал. Тут нічим не уступає. Хотілося також би відзначити нашого перспективного спортсмена дитячо-юнацької спортивної школи Мургуна Владислава. Будь ласка, ось він зараз займається на силовому тренажері. Я дуже вдячний Роману Олександровичу Горбенко, що він мене прийняв тут в цьому залі, коли я ходив в школу, я до нього прийшов. І хочу замітити, він дав мені в 9 класі таке прозвище, як директор записав мене, і всі мене називали директором. І я дуже полюбив цей зал, він як моя родина зараз. Я зараз тут всіх знаю, це, можна сказати, мої брати. Ну і я тут щасливий займатися і досі, вже 6-й рік підряд. Інформація для всіх бажаючих, які хочуть потрапити в цей тренажерний зал. Тренажерний зал працює в понеділок із
19 до 21 години, у середу з 19 до 21 і в п'ятницю також з 19 до 21 години. Для того, щоб потрапити сюди в тренажерний зал, потрібно перше мати бажання та бути необмеженим по здоров'ю. Тобто довідку від лікаря. Абонементна плата на даний час складає 163 гривні на місяць. Це відповідно 3 рази на тиждень і 12 разів на місяць. Ви бачите, альтернатива тому, щоб бухати за святковим столом, існує. Ви можете прийти в цей тренажерний зал. І будьте сильними і красивими. Як Роман Олександрович? Заняттях з йоги, точніше з хатха-йоги, одного із підрозділів цього древнього індійського вчення. Вперше групу бажаючих займатися йогою зібрав Андрій Дроботін, який приїхав в Кобиляк із Донецької області. Зараз ця група вже постійно збирається 4 роки. Один сеанс коштує 25 гривень, збираються тричі. Заняття проходять на території торгівельного центру Риму. Хатха-йогою дуже сприяють як фізичному самовдосконаленню людини, так і покращенню психологічного стану. Люди, які займаються йогою, практично ніколи, а взагалі не страждають на депресію. Як бачите, чомусь заняття йогою вибирають лише жінки. Можливо, чоловіки зараз розслабляються за допомогою горілки. Що ж, це вибір кожного. Зараз ми знову знаходимося у спортивному залі торгівельного комплексу «Рим». Можна сказати, що зараз всі фізкультурні дороги в Кобиляках ведуть в Рим. Тут зараз проходять заняття із фітнесу. Фітнес, в принципі, це така сама фізкультура, як і йога, але більш динамічна. Вона була започаткована десь в 20 столітті і плавно перекочувала в століття 21. За допомогою фітнесу можна добре зміцнити серцево-судинну систему і трішки накачати м'язи. В принципі, чим зараз дівчата тут і займаються? Скажімо так, я пострибав 5 минут, то, дихалка відчувається. Шана, будь ласка, в які дні і в який час проводять ваші заняття і скільки вони коштують? Перше заняття безкоштовно. Заняття проводяться щодня з 5 вечора до 7. Вечора, крім неділі, заняття продовжуються десь годину, годину 15. А є якийсь віковий ценз, з якого віку приходять жінки займатися? Років 17-18 починаємо. І до? І до необмежено. Чоловіки, чоловіки не приходять? Ні, ще не було. Я був перший. Да. Були перші. Яка вартість занять? 40 гривень. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Як вдалося нам вияснити, місця для заняття фізкультурою в Кобиляках є. І якщо не випивати оцю пляшку, то за такі самі, а то й менші гроші можна місяць займатися в тренажерному залі або пару тижнів ходити на заняття по йозі чи по фітнесу. Далі ми продовжимо своє дослідження.